Доброго дня! В ефірі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. 110 байкерів міжнародного мотопробігу «Катинський рейд» сьогодні приїхали у Хмельницький, аби вшанувати пам'ять репресованих земляків. Цього року маршрут проходить територією Польщі, Естонії, Росії, Грузії та України. Стартував «Катинський рейд» 10 серпня у Варшаві. Сьогодні вранці байкери провели молебень у Летичеві, згодом приїхали у Хмельницький. Як зустрічали учасників міжнародного мотопробігу – далі у сюжеті. Пів на 11 в супроводі поліції учасники міжнародного мотопробігу під'їхали до костелу Святої Анни, що в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Як і в Летичеві сьогодні вранці, тут відбувся загальний молебень за репресованими в роки СРСР поляками. Дякую і не опущаємо наші віновальства, і не з нас на опущання, але нас батько і зверху. У родині хмельничанина Романа Гурницького троє репресованих. Моїх, наприклад, три прадіда були репресовані в 37-му році за те, що вони розмовляли польською мовою. Мій дід навіть останніх 10 років тому, ще там до того, як він помер, він боявся признатися, хто його батько по національності або хто його батько взагалі, тому що це настільки закарбувалося в пам'яті і його мами, і його. І це страх, який давлів над ними так певний час. Тому це дійсно про це варто дізнаватися і про це говорити. У Державному архіві області зібрані справи 147 тисяч репресованих на Хмельниччині. Серед них і поляки. Виставку із фондів архіву розмістили у костелі, аби її могли побачити і учасники мотопробігу. За даними істориків, краєзнавців, на території області політичних репресій, ув'язнення, таборів зазнало понад 140 тисяч осіб. З них понад 80 тисяч були розстріляні органами НКВС. Ще величезна кількість людей була виселена за межі території області. Особливо це стосується польського етносу, німецького етносу. Закривали у радянські часи і польські навчальні заклади. Як це було в 36-му році з городоцькою школою з польською мовою навчання, знає Ірина Першхайло з розповідей свого батька. Приходив в школу, жодного польського вчителя, жодної картини, жодного напису, жодного атласу, нічого на польській мові немає. Замість вчителів бігають жінки і чоловіки в шкірянках, жінки в червоних хусточках, розмовляють в основному російською мовою. І як діти між собою на польській мові хватають, б'ють по обличчю. Наказ прозвучав негайно знести все, що є вдома, будь-який зошит, книжка, все, що є на польській мові. А перед вікнами такі тільки сліди по спалених речах. Спалили все, школу ліквідували в один день. Близько сотні жителів Хмельниччини, освітяни, представники польської общини у Хмельницькому та віряни зустрічали сьогодні учасників Катинського рейду в обласному центрі. Наш рейд є рейдом пам'яті, рейдом по... Вони відбувають подорож таку по місцях пам'яті, зв'язаних з історією, з тим, як тут відбувалися історичні такі події, зв'язані з Катиню, зв'язані з жертвами комунізму. Для них це є дуже важливо, тому що вони приїжджають передусім зустрітися з поляками, які тут проживають. Місця пам'яті і для спіткання з поляками. Як розповіла Катерина Вроблевська, цьогоріч байкери з Польщі вирушили 10 серпня. У Катинському рейді вони подолали вже понад 7 тисяч кілометрів. З Хмельницького байкери поїхали у Тернопільську область. Завершиться рейд 2 вересня у Варшаві. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 29 серпня померла собака, котра отримала 7 куль з пневматичної зброї в мікрорайоні Ракове в Хмельницькому. Про це повідомила волонтер організації «Врятуй життя» Ірина Кроліковська. Тварина померла дорогою до лікарні. 4 години дня вчора вона померла. Вчора мали вести її в лікарню на Крапельницю, її не довезли. Або в неї стріляли і вона тікала, або вона колись була машина, може, хтось добивав її. Нагадаємо, вночі 27 серпня поліцейські отримали повідомлення – на вулиці Гарнізоні лежить травмована собака. Крім численних переламів, у неї виявили 7 кульових поранень. Сьогодні в другий день розкопок, що ведуться по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському, знайшли залишки керамічних виробів і дві монетки – орієнтовно 17 століття, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, щедрим на знахідки був перший день розкопок.
було виявлено залишки кам'яних конструкцій, фундаментів будівлі за округленими кутами абсидного типу. Причому ця будівля у нас припинила своє існування наприкінці 17-го, початку 18-го століття, адже всередині конструкції, включаючи разом зі сходами, засип всі виявлені матеріали, які датуються серединою другої половини 17-го, початком 18-го, включаючи і період кам'янецького еялету. Зокрема, виявлені фрагменти кавових чашечок. Одну вдалося навіть склеїти, майже цілу форму люльки та керамічні вироби, які відносяться до цього часу. Досліджувати територію втраченої історичної забудови по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському археологи планують 2 місяці. За словами Ігоря Старенького, розкопки вестимуть на ділянці в 175 квадратних метрів. Це другий етап робіт. На першому – в червні, за його словами, відкрили фундамент забудови. До 7 вересня триває прийом робіт на 14-й фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Конкурс організовано з нагоди Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. На конкурс можна подавати до 5 робіт у кожній номінації. У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України, цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років. На вільну тему можна подавати будь-які фотографії. 27 вересня відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців фотоконкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» у кожній номінації і відкриття фотовиставки у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами Віталія Савіна, вона триватиме до 10 жовтня. Кожен відвідувач, переглянувши експозицію, зможе проголосувати за світлину, яка йому найбільше сподобалася. По закінченню виставки ми підрахуємо голоси і оголошимо переможця, який отримує приз глядацьких симпатій. І це поки що вся інформація, яку підготували наші кореспонденти служби новин. Більше дивіться о 19-й годині.